Цікаві майстер-класи, танці, творчі майстерні та ще чимало цікавих занять відвідують учасники дитячого табору у Хусті. У нас зараз відбувається табір «Йокемп». Це вперше такого формату у нас табір. Це денний табір. У нас діти з 9 по 18, вік дітей з 8 по 11, їх є у нас 16. От було цікаво те, що нам трошечки, мабуть, довіряють, тому що у нас ми за годину закрили аплікаційну форму, всі були зайняті, навіть було більше, тому ми навіть трошки міняли. Табір – це чудова нагода зарядитися енергією, розвинути нові навички та отримати масу незабутніх вражень від літніх канікул, каже пані Тетяна. Ми організовуємо разом з нашою організацією, з організацією VMCA. Насправді, як для мене, я займаюся театром з ними. І як я вважаю, театр – це взагалі прекрасний вид мистецтва для дітей, для будь-якого віку, для будь-яких дітей, бо ти можеш з ними робити все – від вигадання історії до танців, пісень. І саме основне – це емоційне, це ігри, бо всі театральні тренінги – це ігри. Табір організували з метою підтримати та порадувати молодь. Наразі його відвідують 16 дітей. З ними займаються керівники груп. Ми з дітьми займаємося різним. На даний момент у нас є два тренінги. Один із них у нас театральний. Ми з дітьми будемо робити ляльковий театр в коробці. В першу чергу, я думаю, що воно розвиває нашу фантазію. Діти відвідують творчий простір з радістю, адже тут навчаються працювати в команді та розвивають артистизм. Мені подобається взагалі все, немає такого, що щось не подобається, все дуже круто, мені, я вже дуже чекаю, коли будуть всі ці концерти наші, коли ми будемо, а театр взагалі дуже подобається. Мені подобається, коли ми займаємося тут театром, нам розказують про всякі моменти в театрі. Розказують, як треба себе там поводити, що треба робити. Табір триватиме до 30 червня. Під час закриття відбудеться звітній концерт театру та творчий звіт.